Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо гратися досить цікавою палеткою з AliExpress. І чим тут, здавалось би, дивувати? Але насправді це максимальний аналог класичної палетки The Balm Meet Me Trimany, яка є у кожного візажиста. На офіційному американському сайті вони завжди sold out, а у нас продається з шаленою накруткою. Сьогодні будемо виясняти, чи можна на цьому зекономити гроші. Сьогодні у нас в програмі свотчі і, звичайно, порівняння з оригіналом. Будемо робити цікавенький якийсь мейк, підводити підсумки. Ось цю оригінальну я замовляла тут, але це Meet Matte Nude, трошки інші відтінки, але та сама серія, а тут прям назва та сама Meet Matte. По розмірам ця палетка абсолютно ідентична оригіналу, і навіть всередині вони максимально схожі. Якщо навіть тримати ось так, ви бачите, що тут гама більш приглушена, натуральна, а тут трошечки поінтенсивніше, пояскравіше. Спочатку давайте подивимося свотчі. Скажу одразу, я була дуже приємно здивована. Вони мега пігментовані. На дотик відтінки з оригіналу набагато м'якіші та шовковистіші. Таке враження, що вони більш вологі. Китайському аналогі відтінки набагато сухіші. Зараз з AliExpress посилки йдуть близько півтора місяця. І вона до мене прийшла трошечки розбитою навіть на дзеркалі, але це ніяк не повпливало на мої враження, тому що найголовніше, що відтінки всі були цілі. Сьогодні в планах у мене макіяж в таких червоних відтінках. І почну я з ось такого от самого світлого, який називається Matte Lean. І при нанесенні вони теж ведуть себе як оригінал. Трошки пилять, але не критично. Пігментація дуже класна. Далі беру відтінок Matte Evans. Гляньте, як гарно набивається на пензлик. І ось з першого дотику його вже видно. Тепер візьму ось такий винний відтінок Matte Reed. Насправді, я пам'ятаю часи, коли на Аліекспресі можна було знайти прям підробки брендів. Коли Urban Decay з'явився, коли Kylie з'явилась. Там прям вони продавались один в один і за ціну раз 5 менше, ніж на офіційному сайті. Так, це були підробки, але вони були непоганими. Зараз, уже як декілька років, заборонено повністю копіювати чужі бренди. Там з цим зараз жорстко, але китайці продовжують робити те, що вони робили, але вже під своїм брендом. Причому форму упаковки вони залишають максимально схожу на оригінал, для того, щоб можна було легко здогадатися, що вони мали на увазі, коли це все робили. Класно розтушувалось, дуже швидко. Далі беру ось такий от насичений відтінок червоний, Matte Kumar. І додаю його ось сюди. Дуже красивий відтінок. Ну прям дуже насичені, класні відтінки. Ті, хто зі мною давно на каналі, знають, що я дуже багато замовляла собі аналогів. І китайської косметики я перепробувала дуже багато. І знаєте, я вам скажу одне. У мене ще ні разу не було алергічних реакцій або якихось побічних ситуацій. Завжди все ок, вважаючи на те, що в мене чутливі очі, я ношу контактні лінзи. Ніколи з цим не було проблем. І зараз, до речі, майже всі бренди косметики, як ви знаєте, роблять її на території Китаю. Навіть та сама Кайлі теж не проти зекономити на робочій силі. Нарс, Нікс, все це робиться там. Мати відтінки насиченими робити досить важко. Тому я завжди хвалю виробників, коли це переноситься класно на повіки. Хочу ще червоного, додам його сюди, на центр. Насправді, я хотіла взяти в оригіналі цю палетку, але вона була продана. І я вирішила взяти Meet Matte Nude. Чесно кажучи, пожаліла, тому що вона, ну, прям дуже нудна. Тут мене налякав спочатку червоний відтінок, але я зрозуміла, що це прям кайф. Тоненьким пензликом набираю найтемніший чорний відтінок Matte Ahmed. І буду промальовувати лінію між віями. Нехай це буде маленька така стрілочка. Насичений, класний чорний відтінок. Так, мені зараз все подобається. Єдине, хочу додати трошечки більше рум'ян. У мене, до речі, корейські ось такі от рідкі. Дуже класні. Просто розтираєте. Все,
Більше ніяких заморочок. Тут точно потрібно максимально чорні вії. Беру туш від Clarins, знімаю все з пензлика і буду профарбовувати. Для губ хочеться чогось нейтрального, тому NYX Butter Gloss у відтінку Тірамісу. Ідеально сюди мають підійти. І ось такий от макіяж у мене виходить. В цілому я дуже задоволена якістю. Ще раз повторюсь, у мене є оригінал, я знаю, з чим порівнювати. І я вам скажу, вони точно не поступаються в якості. Вони класно тушуються, прям одне задоволення. Ось ці червоні відтінки додають якоїсь грайливості і ентузіазму. Прям хочеться ними погратися, поміксувати, подивитися, що з цього вийде. І я впевнена, що такий підбір відтінків точно підійде під кожен колір очей. Наразі на цьому все. Вам велике дякую за увагу. Пишіть, що ви з останнього замовляли на AliExpress, і, боже, як це давно було у мене. І от саме відеомакіяжі, саме китайська косметика прям навіюють на мене спогади. Як класно колись було до. Але ми живемо, рухаємося далі, робимо собі настрій, граємося косметикою. Коротше, займаємося своїми дівчачими штуками, аби все було на позитиві. Вам величезне дякую за увагу. Ставте лайк, якщо вам подобаються такі відеомакіяжі, розмовні. І до зустрічі!